Дошкілля в умовах війни. На Дніпропетровщині більшість комунальних дитсадків працює онлайн. Проте Кам'янське – одне з небагатьох міст регіону, де дошкільні заклади приймають дітлахів віч-навіч. Таких садків 28. Там є тимчасові укриття, а це умова, за якої дітей можуть виховувати безпосередньо в закладі. Можливість водити дитину до садка під час війни – це щасливий білет, зізнаються батьки, які працюють і не можуть сидіти з малечою вдома. Як у Кам'янському вдалося створити безпечні умови для малюків? Далі в сюжеті. У Кам'янському дитсадок «Дніпряночка» серед небагатьох закладів області, де дошкільнята виховуються наживо. Дитина у садок, батьки на роботу. Мої діти кожного ранку з задоволенням, вони не йдуть, вони біжать до цього садочка, тому що в них горить оце бажання до нових знань. Зазвичай з півсотні малюків бавляться у групі, та коли звучить сирена, гру продовжують в укритті. Сховище – то головна умова для роботи дитсадка офлайн під час війни. Укриття всі приймалися представниками Держпродслужби, представниками ДСНС, представниками поліції, цивільного захисту. І всі наші укриття, вони були зареєстровані у журналі тимчасових споруд захисту і відповідають всім вимогам. Серед вимог – висота укриття, кількість виходів, наявність води, медикаментів, іграшок. На кону не тільки життя малечі, а й освітньо-виховний процес. Він має тривати і під час повітряної тривоги. Повинні бути забезпечені всі умови для безперервного перебування здобувачів освіти і працівників закладу не менше ніж 48 годин. Має бути вентиляція або можливість для провітрювання такого приміщення, дотримання температурних режимів, дотримання вологості, певний запас питної води не менше ніж 2 літри на одну особу, обладнати ці приміщення певними меблями, певними засобами, які можуть допомагати в цьому навчально-виховному процесі. Наразі в Кам'янському відповідають цим вимогам 28 дитсадків. Якщо сховище не вміщує всіх дітей, формат виховання змішаний. Його практикують у 9 дошкільних закладах міста. Режим роботи – півдня. Бо в укритті дітлахам мають забезпечити не тільки дозвілля, зазначають у мерії. Для того, щоб дитина повноцінно перебувала у дитячому садочку, нам потрібно було б забезпечити сон в укриттях, а ми цього не можемо зробити. Да, режимний момент він повинен бути, тому на сьогодні ми працюємо, от в такому в нас є групи, які працюють до 2 годин, є групи, які працюють до 3 годин. У місті садки офлайн з березня. Спочатку приймали виключно дітей-переселенців. У повноцінний режим перейшли з 1 вересня. Облаштування укриттів – коштом міського бюджету. Крім Кам'янського, малеча відвідує садки у Верхівцевому та Божедарівській громаді. Загалом на Дніпропетровщині таких 31 заклад. 12 працюють за змішаною формою. Дітей ми в такі групи формуємо не більше, ніж так, як прописано в законі, для того, щоб мати змогу. І весь персонал, який є в садочку, він в цей час працює на саме збір дітей для того, щоб покинути заклад або спуститися в укриття. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».